Перший тайм завершився з рахунком 1-0 на користь тернополян. У другому таймі забивали і гості, і господарі поля. Матч завершився з рахунком 3-2 на користь команди «Тернопільпедуніверситет». Помічник головного тренера «Агрониви» гру команди коментує так. Гра була трошки важкою, бо хлопці трошки навантажилися. Суперник був непростий, все-таки в команді грає 5 чоловік з «Ниви», було 2 чоловіка з «Агробізнесу», цікаві хлопці. Змогли, як змогли. В першому таймі трошки нам не вдавалося грати, десь трошки розгубилися хлопці, бо я кажу, трошки десь непевно себе почували. В другій половині зустрічі наладили, нічого ніби, все нормально, мали забувати декілька моментів, було багато гольових моментів, але реалізація моментів вважала бути кращою. Тренер тернополян Василь Івагеш каже, це тренувальна гра перед поїздкою його команди на чемпіонат Європи серед студентських команд. Чемпіонат відбудеться у іспанському Мадриді. Старались ми це зробити команду, щоб була якась дружня команда, щоб не було якісь там, знаєте, хтось кому вставляє, десь якась боротьба. Дійсно, мені сподобалася гра, дві рівні команди, бо більшість людей, які грають за ту команду, більшість людей, які грають тут, частина людей з Тернопільської «Ниви», то, що ми хотіли, нам вдалося зробити, тому що всі футболісти не з футбольного поля зійшли без травм. Це нас дуже радує. 20 команд буде. По 5 команд в зонах. Ми так нам пояснили, дві команди входять, і однозначно вже на середу завдання номер 1 поставили перед командою, перед колективом вийти з зони. Якщо ми вийдемо з зони, це вже маленький успіх буде, а там вже буде лотерея. Тут не буває таке в студентській лізі, що команда, яка програє, йде додому або вилетіла із того, що тут все одно грають за 15-16, 17-18, за перше, друге. Хотіло б все, як ми грали за нижчі номера. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини.